Вітаю вас на каналі Давай Пов'яжемо. З вами я, Світлана. Сьогодні у мене четвер, 30 листопада, це вже останній день осені, і це відео я хочу розпочати з готових робіт. У мене їх є декілька, але, на жаль, не всі роботи є у мене зараз на руках. Частина вже розійшлась, роз'їхалась. Щось з цих робіт ви вже бачили, як я починала в'язати. Дещо я зв'язала з тієї пряжі, яка була у мене в залишках, в запасах. Цю пряжу я вам не так давно показувала. А один проєкт я зв'язала з нової пряжі, яку, власне, ми з вами в цьому відео і розпакуємо. Давайте розпочнемо зі шкарпеток, їх у мене немає вже на руках, я вже їх віддала. Я зняла невеличкий сюжет, коли пакувала ці шкарпетки, тому ви зможете переглянути більш детально. А так, я скажу, що я дов'язала шкарпетки з червоними смужками. Ви всі мені писали під попереднім відео, що вони вам дуже сподобались. Насправді, мені теж вони дуже-дуже сподобались. І також я до, я до цих пар зв'язала ще одну пару з чорними смужками. Вона у мене вийшла абсолютно така сама, лише відмінність в чорних смужках. Принесла вам в кадр шкарпетки, частину з них ви вже бачили, але є і нова пара. Хочу показати вам їх всі разом, тому що я вже їх спакувала. На для того щоб віддати справа в тому, що в школі у дітей зараз проходить такий збір для захисників, в тому числі і необхідні теплі речі, такі як шкарпетки. Ці пари я віддам саме туди. саме до школи. Тішуся, що є змога нікуди не відправляти, а одразу тут віддати по місту. Так, давайте ось так по порядку, як я їх розклала, так і буду показувати. Це біленька пара, ви її бачили. Так, тут п'ятка стронг. На основі цієї пари шкарпеток я знімала відео там, де показувала цю п'ятку стронг, як вписати резиночку 3 на 1. Розмір у мене вийшов: 42, 43. Так, наступна пара це ось ця з червоними смужками. Я робила під буду вам вставляти тут або по ходу розмови, або після цього фрагменту. Тут також п'яточка Стронг, тут укріплений не з п'ятки. Вам дуже сподобались ці смужки, мені також вони дуже-дуже подобаються. І е, я ще робила підзйом, як виглядає шкарпетка до прийняття. Після прийняття вам ставлю. Подивіться, наскільки розпушається ниточка, як міняє вона колір. Ось ця пара новенька, я зробила з ось такими чорними смужечками. Тут я в'язала, до речі, вже не п'ятку стронг, а в'язала шостру п'ятку. Я вам в попередньому влозі, там де показувала багато шкарпеток, показувала цю п'ятку шустру, її я побачила у Оксани Левчук. Але мені здається, що я забула вам дати посилання на це відео. Я виправлюсь, я додам тут посилання, і під тим відео також повернусь і додам посилання. Щодо цієї п'ятки, вона дуже легка, мені вона дуже сподобалася. Тут я захотіла додати клин підйому, але це було зайве. Ось цей сантиметр. Він тут зайвий, вийшов дуже високий ось такий підйом. Ну, але хай буде, і шкарпетки в мене за рахунок цього вийшли трошки більшого розміру 44-45. Тому на таку, можливо, повнішу ніжку вони підійдуть. Я думаю, що вони зайвими не будуть. І також зелена пара, ви її бачили, все таке саме: розиночка 3х1, п'яточка Стронг, і також вона у мене вийшла розміру 44-45. Отже, зараз я віддаю дві пари 44, 45 та дві пари 42, 43. І щиро дякую нашим захисникам за те, що бережуть наш, наші життя. Наступна готова робота у мене це рукавиці для Данила. У нас випав сніг, я думаю, що і у вас також. І ä, треба було йти на вулицю, ліпити сніжки. А як виявилося, то тут у нас рукавиці або по одній, або малі. А ці рукавиці, що я минулого року в'язала для всіх нас, вони залишилися на дачі. І, власне, я їх звідти забирати не хочу, тому що вони там теж необхідні. Тому в день, коли випав сніг, я за один вечір зв'язала Данилові рукавиці. Більш детально я покажу вам з рук. Отже, рукавиці у вас з'являються в кадрі буквально на 1 секунду, тому що вони активно вже носяться, напевно, протягом тижня, і вони, чесно кажучи, брудні. Ось такі рукавиці. Я робила невеличкий підзйом, я вам покажу. А зараз розкажу, з чого ж я в'язала. Для в'язання цих рукавиць я використовувала ось таку пряжу: це Alize Alese Цей, Ця етикетка у мене від сірого кольору номер 21 Це ось ця пряжа. На жаль, етикетку від ось цієї кольорової я не зберегла. Використовувала я ось цю кольорову ниточку, це також Alize Wool Time. І в'язала я е, окремо рукавиці спочатку одну. Потім другу. Ці рукавиці для Данила зв'язані на 36 петлях. Спеції я використовувала номер 3. В'язала я на кругових спицях на ось таких від чия це нероз'ємні спеції. вони у мене одні. Я вирішила в'язати рукавиці спочатку одну, потім другу. І знаєте що? Я не можу подружитися з цією пряжею в плані щільності в'язання, тому що рукавиці у мене вийшли різні, не дивлячись на те, що я їх в'язала ось прямо одна за одною, і це все відбувалося протягом декількох годин. Тобто я за вечір сіла і одразу, не відволікаючись, в'язала одну рукавицю, а потім другу. І вони в мене вийшли різні по щільності. Ось так. Ця пряжа дуже пружна. Бачите, об'ємна та про... і мені важко підтримувати однакове натяжіння нитки. Тому ось так перев'язувати, перероблювати я нічого не буду, бо Данило й так сидів біля мене і казав, коли ж вже ти мені віднеси ті рукавиці. Рукавиці вийшли дуже класні. І такі рукавиці я буду повторювати, тому що Вікторії необхідні рукавиці. Вона зі своїх виросла, ті, що в'язала я минулого року, як Даніни, так і Вікіни залишилися у нас на дачі, там вони також необхідні, тому забирати їх сенсу немає. Я почала в'язати вже рукавиці для Вікторії. У мене був єдиний моточок. цілий, Пряжі, окрім ось цієї зеленої, це ось цей сірий, тому, власне, з цієї сірої я і почала для Вікторії. І вже в'язати ці рукавиці я буду ось так: на одних спицях одразу дві рукавиці. Я вам показувала в майстер-класі, він в безкоштовному доступі є у мене на каналі, як я в'яжу. Шкарпетки з такої самої пряжі паралельно дві шкарпетки. Ось по такому принципу я буду в'язати і рукавиці. У мене тут прив'язано, напевно, чи два, чи три рядочки. Два, три, три, напевно, три рядочки прив'язано тільки-тільки почала. Але це дуже швидка робота, і я думаю, що вона буде завершена вже сьогодні. Завтра побачимо, якщо встигну, то в цьому влозі покажу. Якщо ні, то вже в наступній. А іншу. Ви знаєте, що минулий тиждень був у нас тижнем розпродаж, там була і Чорна П'ятниця, і Чорний тиждень, хто як не називав. Але поміж тим, ще магазини викладали якісь смачні пропозиції, такі як якась пряжа з дефектами, аутлет, І, власне, я собі також купила декілька моточків і ще. Щось, що вам обов'язково зараз покажу в розпаковці і вже потім покажу вам готову роботу, яка у мене вийшла, власне, з цієї пряжі. Маю невеликі покупочки, справа в тому, що я цього року також приймаю участь в Таємному святому Миколаї його організовує Ліля. В неї є канал Елбініт, і в минулому році я приймала участь в такому обміні подарунків. І цього року також я прийняла рішення приймати. Участь в ньому. Це коробочка не з подарунку, не з замовлення, це просто коробки я зберігаю для того, аби в них зберігати щось. І цього разу, ось саме в коробочку від весни, це українська косметика. Я складала всі свої покупки, щоб мати змогу вам показати. Отже, давайте подивимося разом з вами. Тут є покупки з декількох магазинів, і давайте про все по черзі. З приводу магазинів, Ті посилання, які я буду знаходити, я буду вам залишати в описі під відео. Я наразі прошу всі магазини класти мені якусь візитівку, тому що потім через деякий час дуже важко знайти, згадати, де і що ти замовляв. Почнемо давайте з ось цих бірок. Замовляла я їх в інстаграмі, Ліля з каналу Магія В'язання показувала ці бірки у себе на каналі і говорила про те, що там акційні ось такі набори. Я вирішила також замовити акційний набір з ось таких бірок, це чи курзам, чи щось, вони різного кольору, але однакові по своїй. По надписам, скажімо так. Я використовувала вже схожі бірки, ось у мене залишки у мене залишилися лише дві, у мене дуже їх було багато, і дуже довго я їх використовувала, декілька років. Ось залишилось лише дві, тому мені якраз в нагоді стала рекомендація Лілі, і я зробила замовлення. Робила, в робила замовлення в інтернет-магазині в Інстаграмі, знайду посилання залишу. Тут у мене 100 різних бірок. як ви зрозуміли, це було не дуже на подарунок. Але ці бірочки я також подарю, покладу в подарунок від Святого Миколая дівчинці, яка чекає подарунок саме від мене. Також в магазині в Телеграм я замовила ось такі дві пасми. Магазин називається Ярн Shop Odessa, Наскільки я пам'ятаю, це той магазин я вам вже залишала посилання на цей чат, де я купувала шкарпеткову пряжу, ось такими лотами 5 матків я купувала. Пряжа це Gazal Outlet, це, по суті, хеппіт, але з браком. Тут насправді брак є, і він в вазі і в товщині однієї з пасм. Справа в тому, що тут пасма. Яка розділена всередині на дві. Якщо ви розмотаєте, то тут дві однакові пасми в газал Happy Fit. Дві абсолютно однакові, навіть пофарбовані однаково. В Outlet ж у мене одна пасма стандартної товщини, а інша тонша. Я вже одну таку пасму розмотала і вам зможу показати. Ось дивіться, це дві. Пасми з одного ось такого, з одної ось такої великої. Ось ця ниточка, бачите, вона стандартної товщини, а ця а, тонша. На каналі Silver Need у Олександри вона робила прям такий детальний розбір, показувала свої пасми також з цього аутлету, і там в коментарях можете почитати з приводу цієї ниточки. А, ось ця стандартна пасма, вона з чотирьох скручена, і кожна з них ще по дві. А ось ця з браком. Друга половинка пасми, вона тут одна у мене, здається, ось така подвійна, а решта-три три, одинарні, тобто у мене тут на три ниточки менші. Але я коли купувала цю пасму, я знала, що Fit це мироносова вовна. І, як на мене. А то шкарпетка з неї не дуже зносостійкі, тому що по відгуках пряжа дуже сильно втрачає колір. Я знаю, що меринос такий супливий під час прання, так, і наскільки їх можна брати в машині, я також не розумію. Я ці пасми брала не для шкарпеток. Я її брала на аксесуари, власне, з ось цієї я хочу в'язати шапку. Я її тому і розмотала ось так: одразу в. Дві в два складення, в дві нитки. І це дуже класно, що ця пряжа пофарбована дві пасми, з яких складається ось ця одна а, пасма, так? вона складається з двох, які однаково пофарбовані. І коли я дві ниточки з'єднала ось в одне одну, то бачите, виходить, що вони. Вийшли однаково пофарбовані. Там всередині муточку є десь діляночки, там, де не співпадають кольори, але я думаю, що в виробі це взагалі ніякого значення не буде мати, навіть якщо там десь у мене буде збиватися колір, я на це звертати увагу не буду. З цієї пряжі, саме з цього фарбування, я хочу зв'язати шапку собі, ось таку різнокольорову. Я не знаю, що з цього вийде. А з ось цієї пасми, скоріш за все, буде шапка для Вікторії. Цю я вже розметала. Мені дуже хотілося спробувати розмотати, як це все вийде, тому я розмотала. А цю вже, скоріш за все, будемо разом з вами розмотувати. І ще у мене є одне замовлення, яке до мене приїхало з магазину здається, так називається сайт. Я, Наскільки я зрозуміла, то це офіційний представник Кнітпро тут в Україні, і я зробила замовлення ось на такі шкарпеткові спиці. 2.25 ці спиці не мені, ці спиці на подарунок. І я сподіваюся, що вони будуть без браку, що дівчині, якій вони дістануться пощастить більше. Я не хочу їх відкривати, тому що це подарунок, і я хочу, щоб він до неї приїхав. В цілий І сподіваюся дуже, що вони не браковані. Це ж карпеткові спиці, довжиною 15 см і номер цих спиць, так, розмір цих спиць 2,25 Також на сайті я побачила і згадала про ось ці голки. Таку голку я пробувала під час зустрічі мені давала таку голочку спробувати Світлана. Дякую, дякую взагалі дівчатам за те, що діляться з таким досвідом, дають якісь. Щось спробувати, щось новеньке показують, тому що насправді це дуже цінне. Я не бачила таких голок, так? якби не Світлана, вона сама мені запропонувала спробувати, я б і не знала. Дивіться, ця голочка вона має ось таке вушко. В яке ви можете продіти абсолютно будь-яку голку. В наборі тут три розміри. Я це замовлення робила під час ось цих розпродажів чорних тижнів, п'ятниць, вихідних і так далі. І тому мені обійшовся один такий набір: 70 гривень, якщо мені не зраджує моя пам'ять. Я взяла два, тому що комусь на подаруночок точно знадобиться. Ось такі у мене невеличкі покупки. З приводу посилання на магазини, знову ж таки, я все, що буду знаходити, згадувати, обов'язково буду залишати в описі під відео. Так, з моточка Gazal Happy Fit я зв'язала ось таку пречудову шапку. Вона мені дуже сильно подобається, але це вийшло. Але ця шапка це не те, що. Я б хотіла на таку погоду, як у нас зараз, тому що вона вийшла така більш легка. Це Мереносова вовна з поліамідом, це шкарпеткова пряжа, і вона мені. Вся мериносова вовна холодна, якщо це грибіний меринос. а тут, власне, грибіний такий, знаєте, супливий, супливий. Я вам знову ж таки робила під зйом, як ця шапка виглядає близько. Я її ще не прала, Скоріше за все, прати я не буду, бо віка вже не може дочекатися, поки вона її не забере і не буде носити. Тому, скоріше за все, пратися вона буде вже на вихідних. А завтра Віка піде в ній в школу. Я тут пришила ось цю бірку, не пам'ятаю, чи показувала я вам на відео чи ні, на підйомі. А що ж не так з цією шапкою? Я хотіла мати таку шапку подвійну бійні, там, де буде хоча б подвійну бійні, просто шапку, там, де буде хоча б ось такий відворот в три складення. А в найкращому випадку це має бути подвійна біні. У мене є така шапка, я її зараз ношу, Вона з Alize Alpaca Royal, Там я використовувала залишки пряжі, і у мене також не вийшло ось такого подвійного відвороту на шапці. Вона тепленька, але все одно вона продувається. Я ж хочу мати шапку ось таку подвійну з таким гарним відворотом, щоб на вухах було чотири складення. Ну, в гіршому випадку, нехай вона буде не подвійна, але ось тут на вухах має бути три складення. Як бачите, у мене був лише моточок цієї пряжі і, звісно, мені б не вистачило, якби я робила ще тут третій підворот. Ви знаєте, що у мене в роботі є три плечових вироби, так, які вже знаходяться майже на завершальній стадії кожен з них. Там роботи ну, буквально на декілька годин по кожному з цих плечових виробів. Але мене спочатку захопили шкарпетки. Так, я в'язала. Вже Вікторія занесла їх до школи, ті шкарпетки, які я в'язала захисникам. А потім необхідні були рукавиці, я приключилася на рукавиці і продовжую їх в'язати. А також мені захотілося мати нову шапку, і я її зв'язала. Це робота одного вечора, можна сказати, тому що декілька разів я розпускала. В'язала такий, знаєте, великий зразочок на пів шапки, а потім його розпускала. Ну, то таке, то досвід. Отже, шапку я зв'язала. В'язала я з ось такої ниточки це Gazal Outlet це Happy Fit, але бракований. У мене ця пасма була вагою 80 см. Напевно, на розпаковці я вам показувала. І у мене одна ниточка була стандартна, а в другій ниточці було на три ось ці тоненькі ниточки менше. Тому друга ниточка у мене була. Тонша, але я їх склала дві разом і зв'язала ось таку чудову шапку. Я тут вив'язала повністю до кінця всю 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 ниточку. Дуже класно, що в цій нитці співпадають смужки, тобто, якщо в'язати шкарпетки з не з бракованої пасми, то у вас вийдуть абсолютно ідентичні шкарпетки, головне почати з того хвостику. І у мене ось таким чином, склавши вдвоє. Цю пряжу вийшла ось така шапка. Шапка з таким підгином, який я підшила. Я вперше працювала з цією пряжею, я не знала, наскільки мені вистачить, наскільки не вистачить. Спочатку я хотіла в'язати шапку ось таку з потрійним, щоб у мене тут було потрійне полотно, тобто, ось такий мав бути закот. я б одразу ось це підшила, коли в'язала вв'язала разом, але пров'язавши перший раз ну, добрячих, напевно, сантиметрів 10-12, я зважила і зрозуміла, що на повноцінну шапку, яку я хочу, хочу мені не вистачить цієї пряжі, тому що залишалося менше навіть від, не менше, трошки більше від тієї кількості, що я вив'язала. Тому я вирішила в'язати ось таким чином: в'язати, Полотно лицевою гладдю, коли вив'яжу половину пряжі, приблизно половину, трошки більше, розвернути в'язання, щоб це зробити за котом, і в'язати далі вже в іншому напрямку, але також лицевою гладдю. А потім, вже, коли я. Дов'язала всю пряжу майже в нуль, в мене залишився. Я приблизно знала, що ось ця смужка в мене займає три ряди. І коли я почала вже доходити до цієї смужки, я почала робити збавляння. Я спочатку збавила Дві петлі збавили, дві пров'язала, дві петлі збавила, дві пров'язали. В наступному ряду, ті, що я пров'язувала, я пров'язала по дві разом, а ту, що я збавляла в попередньому, я просто пров'язувала. Далі пров'язала декілька разів, здається, дві разом, дві разом, дві разом, допоки в мене не закінчилася ниточка. Стягла це все на одну нитку. Хвостик заховала і обрізала, залишки нитки розділила на тоненькі ниточки, і ось тут підшила цей закот. Чи буде вам видно, чи не буде. Так охайно вийшло в мене це зробити. Ось, буде видно на цій стороні. Дивіться. Бачите, ось я розтягую і є ось такі тоненькі перемички. Коли я приміряла цю шапку, я зрозуміла, що ось цей край ось так гарненько підкручується і дуже гарно це виглядає. Тому я залишила цей рулик і підшивала я не за. Ось цю набірну петлю, так, а тут відступаючи один, два, три, напевно, рядочки. І ось так по краю охайненько я підшила. Підшиття у мене еластичне, я нічого не затягувала, але край фіксований. Пришила я тут вже цю бірку, яку, яку показувала вам в своїх покупках, і отримала прекрасну шапку. Але, скоріш за все, цю шапку отримала не я, а Вікторія. Вона на мене гарна. Все добре, але на мій смак, мені б хотілося трошки більше висоти. Я її, до речі, не міряла. Я помірю, підпишу вам на екрані, яка вона по висить і у мене вийшла. По ширині я тут набирала 100 петель, використовувала спеці 3,5, і це якраз розмір 56-58. Вона достатньо гарно тягнеться, але у мене по голові вона сидить ну, ось так. Просто трошечки натягнути, у віки по голові вона сидить трошки вільніше і вона їй трошки вище. Тому, скоріш за все, ця шапка буде носитися Вікторією. У мене є ще така пасма жовтенька. Я її також планую перемотати і щось з неї гарне в'язати. Куштую нову каву «Сальвадор Санта-Анна, яка має фруктовий аромат з нотками шоколаду та казанаків. Це кава від українського виробника 25 кофі роз. В асортименті вони мають дуже багато сортів, і кожен раз я для себе вибираю щось новеньке. Кава без ароматизаторів завжди має свіже обсмаження. Та невеликий термін використання обрати каву та помел можна на сайті, а також за допомогою консультації менеджера. Звісно, є доставка. Є доставка по Україні, і вона буде безкоштовною на замовлення від 350 гривень. А також є ще доставка в міста Європи. Вони продовжують допомагати ЗСУ і 25% з кожної пачки кави 25 п'ять кофіровстерський де на потреби. армії. також на сайті ви можете купити підвішену каву для наших захисників. Поки я варила собі каву, я згадала, що я хотіла показати вам цю шапку, як вона сидить на мені, адже, на жаль, фотографії ми поки що не зробили. І також я вам не сказала про те, що рукавиці пішли до школи, тому я їх показати вам також не можу. Отже, шапку приміряємо і пам'ятаємо, що її буде носити Вікторія. На жаль, шапочку у мене донька забирає, тому ця шапка дістанеться доньці. Ось так шапка сидить на мені, вона на мені виглядає також дуже гарно, і мені вона подобається. Але на Вікторії вона сидить трошки вільніше, вільніше в плані ось так вище. Я люблю, коли у мене лоб повністю закритий шапкою, і тут ще є вільний простір, для того, щоб мати змогу заховати туди волосся або зробити косичку хвостик. Так? Воно тоді підстрибується, шапочка. І я думаю, що якщо я це одягну. Якщо я одягну цю шапку, власне, з хвостиком або з косичкою, то в мене буде шапка ось тут. Я таке не дуже люблю. Отже, майте на увазі, хто буде брати е, ось цей газал outlet і в'язати шапку з цієї пряжі, що вона виходить така коротенька. Ну, власне, це дуже модно зараз, так? тому можна зв'язати собі ось таку модняву шапку. Поки я п'ю каву, хочу вам сказати про те, що пакунок кави це буде чудовим подарунком, наприклад, до Святого Миколая, або якщо ви йдете до когось в гості. І 25 Coffee Roasters може, по вашому замовленню, по вашому бажанню, зробити вам тематичну наліпку. Це може бути там для матусі, для колеги від Святого Миколая, наприклад, і ви отримуєте пачку кави вже з ось таким. Написом. Це, як на мене, дуже класно і дуже класна ідея для подарунку. І, і звісно ж, 25 кофі Ростер дарує вам, моїм глядачам та підписникам, знижку в 20% на купівлю будь-якої кави, крім наборів, дріпів та комбо. Отже, скористайтеся можливістю. Отримати знижку на купівлю кави, а також можливо купити подарунок для своїх рідних, знайомих або для колег. І давайте тепер до процесів. Ви знаєте, це дуже для мене незвично, але я маю на спицях чотири розпочаті процеси. Навіть п'ять, бо я ж розпочала ще одну пару рукавиць, так, і я її ще поки що не завершила. Дуже незвично, дуже для на мене не схоже, але є, як є, і, власне, у цього є своя історія. Це не просто так. Розпочати я хочу вам показувати свої процеси зі шкарпеток, які у мене зараз на спицях. Це шкарпетки з залишків. Я покажу вам більшу шкарпетку. Тут на 20 рядочків, здається більше прив'язано. Але друга шкарпетка у мене в'яжеться ось так, паралельно. Отже, шкарпетки, які я в'яжу з залишків, я їх в'язала в дорозі, мені здається, Ну, ви пам'ятаєте, так, що я намагаюся завжди мати маленький проєкт, який я можу в'язати. Наприклад, на прийомі у лікаря ну, під час того, як я чекаю прийом, так, цього тижня ходила ми з Данилом до лікаря, і якраз от я брала ці шкарпетки з собою. Також я їх в'яжу в машині. Якщо дозволяє час, то і в транспорті також я можу в'язати. Для мене це взагалі не питання. Будь-де, де я можу дістати спиці, я буду в'язати. Так, ось такі у мене шкарпетки. Я не робила під зйом, не знаю, чи буду я робити. Якщо тут буде гарно видно, то нічого я робити вже й не буду. В готових роботах тоді покажу вам під зйом. Ось така шкарпетка з залишки в пряжі, здається, початок я вам показувала. Тут я знову ж таки зробила шустру п'ятку, яку я побачила у Оксани Левчук. Я тут не робила клен. І, судячи по тому, як сидить на блокаторі ця шкарпетка, то тут клин їй і не потрібен. Мені подобається. Це те, що можна дуже швидко в'язати. Єдине, що у мене не дуже охайно, все ж таки, виходить ось цей такий як шовчик. Так? Треба тут щось мені вигадати. Можливо, я не в ту сторону ці петлі перекручую. Треба подивитися. Отже, в'яжу ці шкарпетки, і, до речі, зараз покажу вам, що я зробила з блокаторами. Щиро дякую всім вам, небайдужим, хто не проходить повз, а ділиться своїм досвідом. І ось одна глядачка поділилася досвідом, як вона виправила питання однакових блокаторів по товщині. І знаєте, у мене вийшло. Отже, дивіться підключення з рук. Друзі, в попередньому влозі я вам показувала блокатори, які я купила, і е, показувала вам наглядно, що вони мало чим відрізняються, крім довжини ступи. І ви мені дали пораду, щиро вам дякую за таку пораду. Вона мені знадобилася, що цю е, проволоку так можна розтягти до бажаного мені підйому, і, власне, це я і зробила. Дивіться. Ось так у мене тепер виглядають ці блокатори. Ось ці блокатори менші я не чіпала. А ось ці блокатори, які на 42-й, на 43-й розмір, я ось тут обережно, буквально потрошечки розтягувала. Тут у мене була шкарпетка, і я ось так потроху тягла цей блокатор. На, в результаті, бачите, на виході я маю ось тут потовщену халяву і більший підйом. Ось тепер мені цей блокатор подобається для того, щоб приміряти на них шкарпетки більшого розміру. До речі, я шкарпетки для військових. Скоріше за все, підключення я вам вже вставляла. Останні ті, що я в'язала, я одну сушила просто іншу сушила на блокаторі. Я не знаю, як на мене, то вони нічим не відрізняються одна від одної, але проводила такий експеримент. Хотіла перевірити ось цю ширину, чи достатньо я її розтягла. Про шкарпетки я не сказала, там 60 петель, спиці 2,25 планується розмір на мене 37-38. В'яжу залишків, там алізе. Арцісан і леді Ярн. Всі ці ниточки ви у мене бачили в попередньому відео, адже я також їх використовувала для в'язання якихось одних з попередніх шкарп. Отже, перший проєкт на спицях це шкарпетки. Вони у мене просуваються, ну не просуваються. Вони просувалися в машині, коли ми чекали лікаря, і все, вони так і лежать, тому що, власне, зараз холодно, на вулиці я в'язати не можу. Нікуди ми з дітьми не їздили, не ходили. Тому шкарпетки лежать у мене в проєктній сум. Я їх, скоріш за все, візьму на зустріч, адже ми з дівчатками домовилися цими вихідними. Зустрітися на такі наші в'язальні посиденьки. Якщо вони у мене будуть не завершені, я їх візьму з собою і там на зустрічі, думаю, що дов'яжу. Другий проєкт на спицях це у мене рукавиці. Ну, це дуже швидкий процес, але там є свої нюанси, тому що мені необхідна рука Вікторії, щоб приміряти, адже я в'яжу по своїм власним розрахункам, не по майстер-класу. І ще я маю на спицях цілих три плечових вироби. Три джемпери, які вже практично всі на завершальних стадіях, і ем, так складаються обставини, що я жоден з них не завершила. Постійно я на щось відволікалася, я не жаліюся. Були проєк проєкти, які необхідно було завершити раніше. Це такі, як шкарпетки військовим, так я не могла це відкласти. Потім майстер-клас для опису на джемпер з Ангори. До речі, джемпер, джемпер, з, ангори, до речі, джемпер з Ангори досі немає назви. Якщо у вас є ідея на чудову назву, на гарну назву, яку буде посувати цьому джемперу, будь ласка, напишіть в коментарях назву, яку я виберу. Власне, власниці ідеї на цю назву я подарую свій опис на цей джемпер. Тому не приходьте пос, якщо у вас є ідея, будь ласка, напишіть мені про це. Так, в'язала ж другий джемпер для того, щоб знімати майстер-клас, і все-таки там не було все так просто. Зараз розкажу вам про це. Доклад. Давайте про все по порядку. Джембер, чесно кажучи, я думала, що мені залишилося тут лише рукави. Але сьогодні, дістаючи з пакету, я побачила, що горловину тут я також ще не зробила. Це патріотичний джемпер, я в'яжу з розпущеної пряжі, яка у мене залишилася від в'язання на замовлення. Коли я купувала пряжу на замовлення, я одразу брала пряжу з запасом, аби мати змогу зв'язати і собі джемпер. Нарешті у мене дійшли руки розпочати цей проєкт для себе, але як бачите, не дійшли руки його завершити. Тут необхідно в'язати горловину і в'язати рукави. Тішуся тим, що я хоч одне полотно зв'язала. За, там, ну, так, за один присіст, що в мене тут щільність точно не буде скакати. Ну, По горловині тут взагалі питань ніяких не буде, а думаю, на рукавах я також підберу щільність і треба рукави зв'язати один за одним, для того, щоб не скакала у мене щільність. Цей джемпер я в'яжу по своєму опису на патріотичний джемпер. У мене, до речі, я думаю, що залишаться ще нитки, і, скоріш за все, я буду в'язати ще такий джемпер Данилові. У віки є, він вже такий на неї, знаєте, впритик-впритик. А ось у Данила взагалі немає, і він просить у мене, щоб я йому також зв'язала. То думаю, що з тих ниток буду в'язати вже Данилові. Єдине, що дитячі описи я робила і розраховувала на основі пряжі. Alize Lana Gold Fine. Тут, до речі, у мене Alize Lana Gold. Alise Lana Gold класична. А дитячу версію я в'язала з Alize Lana Gold Fine. Тому треба подумати, скоріш за все, треба буде перерахувати дитячу версію. А можливо, там якийсь розмір мені і підійде, виходячи з цієї щільності. Про це я буду думати, коли буду розпочинати дитячий джемпер. Пішла сходила за віршуком, адже хочу вам показати наступний джемпер. Наступний джемпер, мені здається, ви бачили, як я його починала. Це джемпер з Ангори в ось такому лавандовому кольорі. Наскільки я пам'ятаю, то світло від моєї лампи дуже сильно засвічує цю пряжу. Я не бачу, що я знімаю. Сподіваюся, що там буде все добре видно. І тут джемпер. На завершальній стадії. Нагадаю, що цей джемпер я в'яжу з ось такої ниточки. Це ниточка Angora 30 від Avanti Yarn, колір H82. Я в'яжу в дві нитки. У мене запитували, де можна придбати цю пряжу під Reels. Е, е, у виробника Avanti Yarn, у цього бренду є свій сайт AvantiYarn.com, так, є сторіночка в Інстаграм, де менеджери відповідають, і можна там замовити пряжу упаковками. Власне, м'ятну пряжу мені відправляли з саме цього магазину з AvantiYarn, а вже ось цю лавандову я купувала в магазині Novello House. В чому відмінність? Чому я не замовила тут в Аванті-ярн? Справа в тому, що у виробника ви можете замовити упаковками. Якщо вам потрібно, от, наприклад, ангори 5 або 10 моточків, вам можна замовити у Аванті-Ярн. Якщо ж вам потрібно 6 моточків, наприклад, як мені на цей джембер, то замовити ви можете у Авантії лише 5 або 10. Так, мені це не вигідно, 5 мені мало, 10 мені багато. Тому я пішла в магазин Novello House, це Офіційний представник, де продається ця пряжа Avanti Yarn, і замовила там. Тим паче мені магазин дуже подобається Новел Хаус, класно працює, низькі ціни в порівнянні з іншими магазинами, швидка відправка. Так, казали про те, що там немає якогось супер-пупер пакування. Так. Хочеться, знаєте, замовити пряжу за найнижчою ціною і відкрити там пакунок. з... Тішю зі стразами, з якимись там прикрасами, з кучою листівок, наприклад, так, з якимись смаколиками. Але ж ви розумієте, що всі ось ці додавання до вашого замовлення, коли ви купуєте ниточки. Купуючи в магазині Новелів Хаус, наприклад, я знаю, що я плачу лише за ниточки, а не за ось всю цю мішуру. Якщо мені необхідно гарне упакування, я піду в якийсь інший магазин, скоріш за все, але я заплачу там не я не пам'ятаю, скільки коштував моток нитки, ну але припустимо, не 150 гривень за моток я заплачу, а 200. Але я буду знати, що я отримую це в прекрасному пакуванні, в гарній коробочці з усіма цяцьками, прикрасками і всім іншим. Коли я хочу отримати просто ниточки, а не задоволення від розпаковки прекрасного. Пакунку, я йду в магазин Новело House. Мене влаштовує, що моя пряжа складена в пакет і загорнута, там, наприклад, в пакет Укрпошти. Мене це влаштовує. Тому е дивіться, коли ви замовляєте пряжу за найнижчою ціною, не очікуйте, що ви отру отримаєте там прям пакування як на подарунок. Це такий ліричний відступ. Адже я бачила у дівчат, що вони жаліються на пакування саме. Цей джемпер я в'яжу для Вікторії по своєму опису. На цей опис йде вже тестування. Доєднатися в принципі можна до тестування, якщо ви розраховуєте на свої сили, і зможете за два тижні трошки більше зв'язати такий джемпер. Тут насправді спиці 4,5 на рукавчиках 5 і не так багато тут роботи. Адже, ну, я в'язала вкорочений варіант, звісно, ви можете собі вибрати довший. Але тут не так багато роботи. Якщо сісти і в'язати цей процес, то можна за декілька днів його зв'язати, за декілька вечорів я маю на увазі. Можливо, за п'ять, не за декілька, давайте за п'ять. Отже, цей джемпер для Вікторії по ширині, до речі, ми зробили його таким самим, як мій. Вона приміряла мій, і коли я дов'язала. По своїм розрахункам на менший розмір, у мене пройма десь тут мала закінчитися, ми на неї приміряли. Вона сказала, ні, хочу ширший. Тому я дов'язала вже як на свій розмір на SXS, на S M, на СМ зробила його по ширині таким, але тут у неї коротший рукав, тому що їй. Мій був задовгий, а по тілу, скоріш за все, він буде по довжині такий самий, як і мій джемпер. Вона любить, щоб там прикривало все, що треба прикрити. Тут я вже майже дов'язала. Мені здається, тут рядочків 4 або 6 мені залишилося до резинки, і далі вже резинка. У мене в роботі зараз 5 та шостий моточок, ось так вони виглядають. Я думаю, що в мене ще трошечки залишиться, адже тут я в'язала більш короткі рукави. А якщо пам'ятаєте, то на мій джемпер пішло. Шість моточків, і з сьомого митка пішло десь грамів 10. Я думаю, що якщо б я не в'язала зразок або його розпустила, або б там на два рядочки вкоротила, наприклад, резинку понизу, так, то мені б вистачило і шести мотків, але е, краще взяти сім. Нехай у вас ті півмоточка залишиться. Отже, цей джемпер вже. Просто проситься стати готовою роботою. У мене є дата, до якої я маю дов'язати цей джемпер, випрати, щоб він висох, щоб Віка його поносила, подумала, чи він їй коле, чи не коле. Адже там у неї намічається подорож, і я хочу, щоб вона власне, його одягла в цю подорож, тому що це дуже тепла і комфортна річ. Ось так. Я хожу перевіряю, чи я включаю запис, чи ні, адже не хочеться перезаписувати. А на базі цього джемперу я знімала майстер-клас. Під час в'язання цього джемперу я знімала відео для майстер-класу, для опису, скоріше так, так? для опису таку відеоінструкцію. Я, здається, вам говорила в якомусь із відео, що там якась халепа з звуком, і мій перфекціоніст просто переміг. Я не змогла таке випустити. А в люди, вірніше, як? Я його опублікувала, це відео з ось цим джемпером, як я його в'яжу. Я опублікувала для спонсорів, я е, отримала навіть там лайки, але я його прибрала і розпочала новий джемпер. І під час в'язання цього джемперу я зніма, знімала новий майстер-клас. Хто знімає майстер-класи, ви уявляєте весь мій розпач. Коли мені довелося видалити всі ці матеріали по зйомці цього відео, на яке я витратила неймовірну кучу часу, не тільки для зйомки, а ще й для монтажу часу. І розпочати новий джемпер. Так, я розпочала новий джемпер і вже по ньому знімала новий майстер-клас. Ось так. І в мене виходить, що у мене є вже два готових майстер-класи на один і той самий виріб. Ух! Все це мені вирішувалося вночі. Я лягла спати з думкою про те, що мені робити з цим джемпером. І подумки я вже перебирала, яку ж ниточку я можу використати, щоб нічого не докуповувати, щоб швидко розпочати в'язати, швидко розпочати знімати, адже. Тестова група вже тоді набиралася, а в мене, по суті, не було якісного відео. Я перебирала в думках ниточки, я зрозуміла під час сну, мені здається, я зрозуміла, що я можу використати ниточку Мохеру. Я зранку прокинулася, всіх провела по роботах, по школах і пішла в свою колекцію пряжі і знайшла моточок. Мохеру, я не знаю, що це за мохер. Мені дарувала цю бобінку ще минулого року Наталя. Є розпаковка, це був найперший мій подарунок, неймовірно неочікуваний, величезний. Я з тих моточків вже в'язала і продовжую в'язати, і мені здається, що вони в мене ще не закінчилися. Отже, у мене був подарований Наталею ось такий мохер коричневого кольору. Поруч з ним стояла бобінка. Небобінка, у мене був вже перемотаний моток Фолько. Я на них подивилася і зрозуміла, що це саме воно. Я з'єднала дві ниточки фолько і одну нитку мохеру, і перемотала це одразу на мотавці. Отже, у мене такі три складення. Я не в'язала зразок, я просто взяла ці самі спиці, я взяла ці самі розрахунки, повністю в'язала по опису. Якщо б вийшло менше, було б для Вікторії, якщо вийде більше, буде для мами. Ця схема у мене працює просто на ура елементарно. Звичайно ж, для опису, для розрахунків я такого використовувати не можу, але в звичайному своєму в'язанні це у мене працює на ура. Ніякі речі готові я не розпускаю майже. Майже. Поки в'яжу розпускаю 20 разів, а готові речі вже ні. Я шукаю нового власника, якщо там все добре. Отже, я почала в'язати з цих ниток джемпер. В'язався він неймовірно швидко, але мене зупиняло те, що кожен етап мені треба було показати на камеру. Такий самий принцип, так, щось тут забруднилося. Той самий опис, інша ниточка, ці самі. Ті самі спеці, ті самі розрахунки. Вже на етапі вив'язування реглану я ж приміряла, міряла сантиметром, і хотіла зрозуміти, на який розмір я буду в'язати. Вже на етапі реглану я зрозуміла, що в'яжучи найменший розмір, щільність у мене тут, до речі, більш вільніша, у мене менше петель в 10 см вийшла. І коли я пров'язала реглан, я зрозуміла, що у мене виходить розмір LXL, так, другий. Другий або третій. Ну, загалом більше, ніж мені потрібно. Тому. Я орієнтуюся по сантиметрах при в'язанні цього джемперу. Я орієнтувалася по сантиметрах на більший розмір, але в'язала по петельну все те, що у мене описано на менший розмір. Мені тут залишилося дов'язати рукави. Ось тут просувається дуже повільно. На рукавах слизька нитка не дуже зручно в'язати ось ці малі об'єми, тому що ну, тут, дивіться, стягнув, що тут тих петель. Взагалі нічого немає. Товстішу нитку на ось таких коротких спицях в'язати зручніше, і вони вислизують у мене постійно. Тут залишилося в'язати рукави, я буду потрохи в'язати, і скоріш за все, скоріш за все, цей джемпер або залишиться мені, або поїде до мами. Я сподіваюся, що її довжині тут в неї ж об'єми більші, що довжині він їй підійде, я в'язала довжині на більший розмір. Горловинка має також підійти. Тут вона так добре тягнеться, але фіксується. Тут я зробила таке гарне закриття, яке фіксує цю горловину. Побачимо. Якщо буде оверсайз, я також ношу оверсайз-речі. Ви бачите, на мені ось цей джемпер, мій улюблений светр. Або буде мені, або поїде до мами, якщо вона захоче таке носити. Неймовірно, ніжно виходить ось цей мухер, він не колить абсолютно. Під час в'язання ніякого дискомфорту у мене немає. І я знаєте, думаю, що у мене ще залишиться. У мене було дві такі бобінки змотані, у мене було близько 300 грамів, я важила, і тут у мене залишилось десь грамів 140. А мені залишилося зв'язати ну ось один рукав. І три чверті, напевно, так? Хай два рукави. Добре, хай мені залишилось зв'язати два рукави, але Нехай грамів 50-70 мені піде на рукавище, і у мене залишиться тут моток. У мене ще залишилося трошки фольку в одну ниточку. Я думаю, що я тут щось доміксую домотаю, і, можливо, це буде шапка. Наче. Має бути гарно. Це е, такі роздуми поки що в голос. Мені сподобалось, що нитка не колеться, плюс ниточка на півмироносу, має бути гарна шапочка. Ось так. Власне, це все по процесах. У мене на спицях шкарпетки, я вам сказала, у мене на спицях рукавиці, поки що для Вікторії, а вже залишки будуть для мене. І у мене три плечових вироби в. В процесі. Вже коли вироби будуть дов'язані, я вам покажу ближче їх. Я, ми з вами роздивимося структуру полотна. Можливо, там ще я щось додам по ниточках, по витратах. А поки що, ось так. Хотіла просто поділитися з вами, тому що в попередній влог ці роботи також не потрапили, хоча вони у мене були власне в. Роботі. Я вам дуже дякую, що ви повертаєтесь на мій канал, що ви дивитесь мої відео, що ви підтримуєте. Сподіваюся, що вам зі мною цікаво, що я вас надихаю на щось, що я хоча б змогла вас трошки розважити. Обов'язково до нових зустрічей!